Шановні мої земляки, дорогі бучачани, наступила прекрасна пора, весна в нашому місті, прекрасна, чудова пора року, все зеленіє, все оживає, відцвітає, дуже приємно, набагато, певне, що багато наших жителів всі чекали на цю пору року, але на превеликий жаль, треба констатувати, що є багато негативних факторів на даний період. Зійшов сніг і появились нові проблеми. Надзвичайно великою проблемою для міста це є стихійні сміттєзвалища і прибирання твердих побутових відходів. Ви, напевно, знаєте, що Бучач в основному займається збором твердих побутових відходів, це комбінат комунальних підприємств. Хочу наголосити на те, що в місті є більше 100 контейнерів для твердих побутових відходів, де машина, спецмашина кожен день, комбінат комунальних підприємств опорожнює їх, забирає відходи. Крім того, транспорт комбінат комунальних підприємств їздить по вулицях індивідуальної забудови і забирає згідно графіку і ще там. Хоч для комбінату комунальних підприємств, для міської ради ця робота є надзвичайно обтяжливою, вона є невигідною і збитковою, і ми йдемо на це, розуміючи те, що місто треба прибрати. На превеликий жаль, багато жителів нашого міста цього не розуміють, і завдяки їм утворюються стихійні сміттєзвалища. Сьогодні, напевно, кожен з вас проходить по місту не тільки центральною частиною, але й околицями, вуличками боковими і бачить те, що робиться. Ми проїхали сьогодні місто, я проїжджаю його практично кожен день, ці вулички, зупинюсь на кількох негативних, таких самих болючих проблемах в нас. Безіменний потічок від військомату до костьолу вниз. На превеликий жаль, жителі багатоповерхівок центральної частини міста, починаючи з будинку 65-го і закінчуючи 109-м біля військомату, забули таке, що таке побутові відходи, як з ними поводитися, і що їх треба періодично виносити в відповідні місця, тобто в контейнери, які там знаходяться. Всі вони через свої балкони, через вікна викидають прямо безіменний потічок. Весь він в мусорі, весь закиданий сміттям. Як його звідти достати і хто його має туди достати? Ніяка техніка туди не зайде. Люди туди, неможливо туди людей, як то кажуть, запустити, щоб вони це й навели. Самі собі смітимо, самі собі робимо ці страшні проблеми. Другим, прекрасна пам'ятка архітектури, наш старовинний Бучицький замок. Подивіться, що там робиться. Все узбіччя біля замку закинене сміття. На самій території замку постійно і бутилки, і целофани, що би там не було. Напевно, це наша молодь туди входить в першу чергу, але ходять і дорослі, мали би зупинити. Це, напевно, жителі вулиці Замкової, Лисенка, всього південного масиву, які йдуть центром міста, їм не стає сили донести кульки сміттям, і вони викидають зразу там біля замку на узбіччя. Вниз скоро то все сміття з'їде і сповзе, і буде на вулиці Молярській. Далі ще придорожна полоса в сторону Жижномира на кладовище південного масиву. Як одна сторона, а так друга. Вся посадка лісосмуга закидана сміттям. Після чого хотів би звернути увагу на таке прекрасне, чудове місце в нашому місті, як зона відпочинку. Скільки бучачан там відпочиває в вихідні дні, скільки бучачан в літній період туди приїде. Але там вже нема де сісти, там нема де стати. Все закидано побутовими відходами. Питається, чому? По дорозі, якщо їхати туди, навіть на цю зону відпочинку, якщо їхати, по дорозі стоять контейнери для твердих побутових відходів. Невже не можна навіть тим людям, які там відпочивають, після себе зібрати ці відходи і скинути по дорозі контейнери, щоб машина з комбінату комунальних підприємств приїхала і їх забрала. Ще одно урочище, урочище Башти. Там гарне місце для відпочинку жителів, там неможливо відпочивати, там позакидано все, де стільки можна. Я вже не називаю інші такі території. Вулиця Підгаєцька від центральної частини міста, безіменний потічок аж до трьох рур. Відновили ми свій час три руви, гарна джерельна вода тече, приїжджають туди люди, фотографуються, беруть цю джерельну воду, а навколо сплошний смітник. Все сміття вулиці Підгаєцької, напевне, допомагають їм жителі вулиці Вузької, зносять прямо в рів. Повалили вже всю огорожу для того, щоб було зручніше викидати туди сміття. Не говорю вже за селище Цукрового заводу. Свій час на селищі Цукрового заводу було поставлено більше 20 контейнерів для твердих побутових відходів. Є можливість всім людям, хто яке сміття має викидати. Але якщо ви поїдете на сторону кладовища Цукрового заводу, де був колишній тупик, як ми його називаємо, заводу «Астрон», або поїдете на туди за жомою ямою Цукрового заводу, побачите величезні стихійні сміттєзвалища. Їх прибрати практично неможливо. Хочу наголосити на те, що в минулому році міською радою з бюджету міста було виділено біля 50 тисяч, наголошую на цю цифру, на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ.
І все одно вони появились цього року. Ми все сміття в місті не прибрали, і знову не появились. Щоб цього року прибрати стихійні сміттєзвалища і навести елементарний порядок, треба вже не 50 тисяч, треба ще так раз, коло 100 тисяч. Подумайте, що то за гроші і чиї це гроші. Це гроші наші з вами міські. Ці гроші можна використати для покращення харчування в дитячих садках міста. Можна використати для ремонту дитячих садків. Можна за них побудувати тротуарні доріжки нормальні, дороги поремонтувати. В крайньому випадку ці гроші можна дати людям як матеріальну допомогу, тим, хто потребує термінового лікування, не дай Бог, хтось попав якусь біду чи нужду. А ми мусимо викидати на вітер їх, ліквідовувати те, що самі створимо. Йдуть великодні свята, прекрасні свята, всі готові до чого. Поїдьте будь-яке віддалене село нашого району чи і далі за райони. Подивіться, як люди прибирають сюди коло себе сміття, як наводять елементарний порядок, не розуміють, чого у нас в Бучі, чи такі люди байдужі. І самі для себе роблять ці такі страшенні проблеми. Та приїдуть до вас гості з інших районів, з інших областей, будуть на все це дивитися. Ну, хто нам наведе порядок, як не ми самі, повірте. Ні міська рада, ні комбінат комунальних підприємств, які би ми кошти не виділяли, як би ми не працювали кожен день, а то навіть і без вихідного, всі дні, ми не наведемо порядок без допомоги людей. Впередодні Великодний свят, я звертаюся до всіх бочачан наших. Шановні бочачани, дорогі мої земляки, давайте всі разом прикладемо максимум зусиль і наведемо порядок в нашому місці. І прошу вас, не допускайте зашміщення, вказуйте своїм сусідам, неповнолітнім, бувайте в зонах відпочинку, робіть зауваження тим, хто після себе залишає ці стихійні сміттєзвалища, того, що ніхто, крім нас, не наведе порядок і не перебере після нас. Ми одні всі разом повинні навести порядок в нашому місці. Якщо ми цього не схочемо, ми через рік-два будемо жити в страшному смітнику. І наше місто давним-давно славиться як місто архітектурних пам'ятків, культурних, історичних пам'ятків. Надіюсь на вашу допомогу, вірю вам. І думаю, що Великодні свята ми зустрінемо в гарному, чистому, прекрасному місці.